вибачаємося за переривання трансляції. У нас постійно падає інтернет, але ми пробуємо, щоб інтернет у нас стояв настійкіше. Дивіться, зараз колона повинна під'їжджати до Києва, Західної України. Люди, які їдуть підтримати Майдан, вони їдуть стояти з українськими прапорами, без політичної символіки, підтримати кожного українця, котрий стоїть в Україні, за те, щоб у нас все було добре. Майдан сьогодні підтягується дуже велика кількість українців, які виїхати. Ось ми бачимо автобуси, їдучи в Закарпаття. Це автобус, там далі зараз ще під'їжджають. Ми ще запитаємо зараз біля метро, коли вони під'їдуть, їхні думки, і що вони... Ось знову ще з Мукачева автобус, як ми бачимо, навіть там написано ось. Ось машини їдуть. Це все автобуси, які їдуть підтримати зараз Майдан. Це також наші вітчизники, які... Зараз ми... ними кажемо... Сподіватися, що у нас не буде падати інтернет. Ми догонимо колону. Зараз догонимо колону, щоб вона... щоб ми її могли спитати, що там буде відбуватися. Ось ми бачимо автобус з колони, яка їде на західне Закарпаття. Всі райони Закарпаття до нас зараз з'їжджають нам, мені підказують. Представники різних районів хочуть долучитися до громадян Києва та громадян інших міст, які зараз стоять на Євромайдані у центрі Києва. Так, звісно, автобуси їдуть, бо більше людей з нами. Це Закарпаття, як ми бачимо, навіть автобус у нас є з написом Мукачево. Тут трохи далі буде метро. Зараз ми повернемося в колону нас до жене. І ми попитаємо людей про їх настрій та... Так, да, у нас трохи запарковано зараз у Києві. Бо нинішня влада просто не дивилася на парковку у Києві. А можливо це всі на Майдан, а люди залишили свої автівки.
Можливо, бо звідси ж приїжджають на Київ. На метро зараз працює. Ось ми бачимо навіть попереду, а зараз, мабуть, наші глядачі ще не бачать далеко. Попереду у нас стоїть машина з прапорами Євросоюзу та України. Плакати від радості не треба, а от долучатися треба. Треба поділитися, що Україна. Зараз автобуси будуть десь зупинятися, де вони можуть. Автобусів. Ну, на автобусі АО, АП. АО перші букви на всіх автобусах АО. Ось люди виходять з автобусів зараз. Ще раз? Поярков, де є? Не можу підказати вам. Я спільно ТВ знімаю. Трансляцію. А ви хто? Спільно ТВ. Трансляція зараз про події. Ось ми бачимо, хлопці розгортають прапори. Ми зараз знаходимося на метро Житомирській і ведемо пряму трансляцію з прибуття автоколони з Закарпаття до Києва на підтримку Євромайдану. Ви можете писати коментарі, що ви хотіли побачити. Рік таки не возьми, там стоїть. А ще мой то. Ти світ будем? І вам добрий ранок. Спільне бачення постійно з вами цілодобово. Дай, що ти можеш, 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 дай, що ти мож
Як ми бачимо, дуже багато людей зараз приїхало. Ну тут видно раз, два, три, чотири, п'ять автобусів та більше десяти десь, мабуть, мікроавтобусів, які прибули до Києва. Ні, вони вже казали мені, що вони не бояться холоду, бо для них це зараз не холод. Вони будуть стояти з нами до перемоги, до того як. Моральний ущерб во время розлива. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Добрий ранок. Добрий ранок. Як у вас настрій? У нас чудовий настрій, у нас велика кількість людей, які щойно приїхали через ніч із віддаленої Закарпатської області з тим, щоб підтримати протестувальників і тих, що мітингують на Майдані Незалежності. Як вам холод? Ви не боїтесь холоду? Ми не боїмося холоду. У нас достатньо здорового глузду, холодного розуму, а саме головне, у нас гаряче серце. З тим, щоб підтримати ці настрої, які сьогодні панують по всій Україні. Слава Україні! Це дуже добре. Щось можете ще передати нашим глядачам? Ну, я хочу передати те, що люди сповнені бажання змін. Я вам скажу таке, що я сам приймав участь у помаранчевій революції 9 років тому, яка відбувалася, і ми так само прагнули цих змін. І я надіюся, на цей раз ці зміни відбудуться. І народ не буде шкодувати за те, що марно відбулася така кількість часу. І тепер, коли нам уряд пропонує про те, щоб ми відклали євроінтеграційні наміри всієї України, народ не має можливості чекати. І це головна мета, яка перевела нас сюди на Майдан. Крім того, ми як мирні люди, ми протестуємо проти злочинної влади, яка підняла руку на свій власний народ. І тому ми готові стояти за те, щоб уряд подав відставку, щоб винні були покарані і притягнуті до кримінальної відповідальності.
І я впевнений, що не вдасться зволікати ситуацію, сподіватися на люті морози, що народ відступить. Президент знає ситуацію і не зважати на народ він не має права. Він повинен приймати відповідні рішення з тим, щоб акції далі відбувалися виключно мирно і з тим, щоб задовільнити бажання народу. Уряд, президент має дослухатися до волі і до голосу народу. Якщо він не дослухається до голосу народу, це значить, ми робимо черговий висновок, і він уже буде безжальний, що це антинародний уряд, це президент України, який не слухає свій народ. І ми зробимо відповідні висновки в демократичний спосіб. Дякуємо. Добрий ранок, як у вас настрій? Чудовий! Ви не боїтесь холоду на Майдані? Не чую. Не боїтесь холоду на Майдані? Ні. Я нічого не боюсь. Я в своєму віці нічого не боюсь. Це дуже добре. А підкажіть, у нас часто питають, що значить «Слава Україні», «Героям слава», звідки це пішло? Можете дати нам? Коли виникли визвольні змагання українського народу за свою волю, за свою свободу, виникло цей клич «Слава Україні!». За Хмельницького його не було, а коли визволені змагання були в 20 столітті, зокрема, 18-й рік, 17-й, 18-й, потім Друга світова війна, наші хлопці вмирали із словами «Слава Україні!», йшли під кулі і лягали під кулями, і кричали «Слава Україні!». Дякуємо. Щоб метро не заважало. Як ми бачимо, зараз колона направляється в метро, і вони будуть десь через буквально 20-30 хвилин на Євромайдані вже. Автобусів приїхало десь близько 15, тобто людей приїхало нормально в Закарпаття підтримати Євромайдан. Хлопці приїхали з їжею, з прапорами вже зразу Закарпаття на підтримку. Слава Україні! Героям слава!